за підтримки голови Харківської обласної державної адміністрації Айни Тимчук, Харківська область отримала додаткове фінансування в розмірі 183 мільйонів гривень. Дані кошти затверджені вже також в головному розпоряднику «Укравтодор». В першу чергу це підуть на об'єкти ремонту до прийомних відділень та амбулаторій. Це такі дороги, як під'їзд до Павлівки, Студунок Сухокам'янка та інші. На цих дорогах тендерні процедури на завершальному етапі. В найближчий час, на протязі 3-4 тижнів, будуть розпочати активні роботи. Державним підприємством «Дороги Харківщини» в рамках виконання програми президента «Велике будівництво» було першими запропоновано та затверджено головним розпорядником «Укравтодор» перелік автомобільних доріг місцевого значення, який складався з 14 автомобільних доріг та 4 мостів, які війшли в ремонт на цей рік. З 14 об'єктів на даний час в повному обсязі виконання роботи на 4 об'єктах. Це такі об'єкти, як Дергачі П'ятихатки, Богодухів, Валків, Нововодолага в рамках Богодухівського району, Зміїв, Тарановка та Нова Івановка, Рілька на Чернявщину. На 8 об'єктах на даний час ведеться по погодним умовам активна робота. Це такі автомобільні дороги, як Харків, Липці, Борисівка, під'їзд до населеного пункту Березівка, під'їзд до населеного пункту Елітне, Скородинівка, Вовчан, Землянки та Богодухів, Павлівка, Гути. На цих об'єктах об'єм виконання становить від 50 до 90%. Також ведуться роботи з капітального ремонту мостових споруд. Це міст через Дергачі, Дворічний кут, Золочів, Казача, Лопань, пішохідний міст в населеному пункті міста Чугуїв і шляхопровід Куп'янську на автомобільній дорозі Куп'янськ-Рогляківка. На цих дорогах ведеться активна фаза ремонту. Всі підрядники по всім об'єктам йдуть з випередженням графіку.